Вони чекають свого господаря, хочуть в теплу домівку і будуть дуже вдячними. Напередодні 8 березня КП «Центр поводження з тваринами» влаштував для харків'ян акцію. Кожен бажаючий, але з паспортом, наголошує Ольга Підкопай, може безкоштовно обрати для себе чотирилапого друга. І та акція у нас проходить перший раз в цьому році, іменно к 8 марта. Наш центр вирішив зробити для жінської половини міста Харкова такий подарунок, щоб молодые люди не думали, что подарить своей девушке, любимой женщине, а пришли к нам и выбрали животное. Працівники розповідають, що обмежень немає. Можна обрати для себе котика чи собаку будь-якого віку, що також важливо, всі тварини в притулку вже привиті та стерилізовані. І сьогоднішня молода пара прийшла к нам, хоча у них навіть вдома є боксер, собака, которой 9 місяців. Вони вирішили взяти ще одну собаку. Вот. Им нужна была короткошерстная собачка, небольшая, чтобы они как бы дружили вместе, жили вместе, две собаки в одном доме. Ми довго вибирали, вибрали. Віталій з Анжелікою, блукаючи повз вольєри, довго не могли визначитись домашнім улюбленцем. Пара зізнається, хочеться допомогти знайти теплий дім всім. Ну, тому що по нашому Харкову слишком много бездомних животних. Жалко. Жалко. Хочеться комусь допомогти. Плюс у нас своя собака есть. Решили ее взять подругу. Вы уже определились, какую собачку взять? Да, уже нашли тоже девочку. Ну, беспородистую, правда. Но небольшая такая, для квартиры пойдет. Пара обрала красуню Весту. Кажуть, ім'я міняти не хочуть, адже дівчинка вже звикла до нього. Дівчинці 2 роки. Кінологи розповідають, що вона спокійна та ніжна, тож стане гарним другом. Звісно, хотілося б, щоб як багато побольше приходило людей, розбирали животних. Вот. И чтобы наши животные находили теплые дома, семьи, чтобы их там любили, гуляли с ними, выгуливали. З січня по лютий Центр поводження з тваринами проводив різдвяну акцію. Тоді домівку отримали більше 140 тваринок. Аліна Тюхай, Євген Шинкаренко, агентство «Телевидение новості».